Це українська молитва за загиблими в Другій світовій війні лунає по всій Україні. Пам'ять про величезні людські жертви, спільна молитва за душі полеглих має об'єднати Україну в 70-ті роковини початку страшної війни. На Михайлівській площі столиці зранку молились разом предстоятелі і глави усіх церков України та релігіозні лідери – православні, католики, юдеї. Війна з точки зору божественного промислу була не випадковою. Господь допустив цю війну, аби навернути людей до істини, до себе, зазначив патріарх Київський всієї України Руси Філарет. Глава Української греко-католицької церкви Святослав закликав українців не дати себе роз'єднувати політичними ідеологіями, пам'ятати про мільйони невинно загиблих, вшанували пам'ять загиблих в роки війни хвилиною мовчання. Результатом цієї війни була не тільки перемога, а результатом цієї війни було навернення мільйонів і мільйонів людей до Христа. Голос крові тих сотень тисяч невинно вбитих в цей день кличе сьогодні теж і до нас. Кличе, щоб ці привиди тих людиноненависницьких ідеологій і режимів, які сьогодні блукають знову не лише по Європі, але теж і по нашій землі, ніколи не втілилися у темні сили чи в темні справи.